По-перше, для нас дуже важливо, що тут знаходиться преса, знаходяться журналісти. І це найголовніше. Ми дуже хочемо, щоб ви показали світу, що відбувалося тут, що відбувалося. Україна президенті Володимир Зеленський Русія Силахлы Qüvvələrinin dinç sakinlərə qarşı qətliam törətdiyi Buça şəhərini ziyarət edib. Kiyev vilayətindəki şəhəri ziyarət edən dövlət başçısı dağılmış Rusiya texnikasına baxış keçirib, yerli sakinlərlə söhbət edib. O, Rusiyanın Ukraynada hərbi cinayətlər və soyqırımlar törətdiyini bəyan edib. Britaniyanın BBC telekanalının jurnalistinin Rusiya ilə sülh danışıqları hələ də mümkündürmü sualına prezident belə cavab verib. Bəli, çünki Ukrayna sülhə nail olmalıdır. Biz 21-ci əsrin Avropasındayıq. Diplomatik və hərbi səylərimizi davam etdirəcəyik. Zelenski eyni zamanda bu qətliamı törədən hər bir nəfərin nəyin bahasına olursa olsun, lap təqaüddə də olsa tapılacağını və qisas alınacağını bildirib. Bu bizim üçün prinsip məsələsidir deyə prezident əlavə edib. Енергії без води, незважаючи на це, дали відсіч російським окупантам. Немає ніякої різниці між народом і владою. Ви бачите, що тут є представники влади в багатьох містах нашої держави. Вони були вкрадені, на жаль, були вбиті. Тут зараз присутня місцева влада, яка так само воювала з Російською Федерацією, продовжує це робити, щоб було зрозуміло. Ну, це є геноцид. В Турції зустрічались наші делегації. Була одна зустріча до переговорних груп, була зустріча міністрів іностранців. На цей раз Європі чи світу не вистачати, щоб покарати злочин. Я не розглядаю такі варіанти. Ми не дамо жодного відсотку цьому. Це не ситуація з тими чи іншими зараз альянсами. Це про життя і про те, що люди вбиті, закатовані, доказів мільйон. Тому всі ці історії про те, що давайте почекаємо, буде суд, він буде дуже повільний, ми будемо тиснути максимально публічно, як тільки ми можемо. Ми не будемо робити жодних пауз в тому, щоб знайти всіх злодіїв. А ви знаєте, що і це, в принципі, на користь, я вважаю, цивілізації. Тому що якщо ми не знайдемо вихід цивілізований, ви знаєте наших людей, вони знайдуть нецивілізований вихід.